Сьогодні середа, 8 червня, і у нас для вас є новини. Три провідних медіа Миколаєва, телеканали «Март», «Ніс-ТВ» та онлайн-видання «Ніквєсті» об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. В студії працює Любов Кіцул. Вітаю вас. Внаслідок ворожих атак з боку Російської Федерації за минулу добу 13 людей отримали поранення. Про це повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Загалом, станом на 8 червня в миколаївських лікарнях знаходиться 274 мешканця міста і області. Усі вони стали жертвами хаотичних обстрілів росіян. Сьогодні вночі російська армія знову обстріляла Миколаїв, а також Баштанський та Миколаївський райони. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич взяв участь у форумі «Revived Ukraine, Revived Communities». Захід проходив у Києві і зібрав представників місцевого самоврядування України та багатьох держав світу – членів дипломатичних місій, бізнесменів і благодійників. Чому це важливо для нашого регіону і про що говорив міський голова – розкажемо далі. Минулого тижня перші особи України та всього світу зібралися в Києві на форумі «Revived Ukraine, Revived Communities», що з англійської перекладається як «Відродження України, відродження громад». Головна тема для обговорення – відновлення нашої держави після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед запрошених – голова Асоціації міст України Віталій Кличко, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, посол Європейського Союзу Матті Маасікас та інші високопосадовці. Миколаїв на всеукраїнській та міжнародній аренах представив міський голова Олександр Сінкевич. У своїй промові він вкотре наголосив на одній з найважливіших проблем – постачанні чистої питної води та відновленні водомережі. А ще розповів про життя Миколаєва в умовах війни, роль нашого міста у боротьбі всієї країни за незалежність, наші втрати і головний здобуток – незламність. Сьогодні, використовуючи цей майданчик, я намагався звернутися до наших європейських партнерів, звертаючи їх увагу на проблеми не військового, а саме гуманітарного характеру. І очікую, що вони зможуть нам допомогти не лише ресурсно, а ідеологічно, тобто зможуть нам підшукати спеціалістів, які допоможуть нам вирішити ті питання, які сьогодні маємо в місті Миколаєві, а також знайти там фінансування чи грантове фінансування, щоб спроектувати нові джерела водопостачання в місті Миколаєві. Участь у форумі – можливість привернути увагу якомога більшої кількості людей до проблем прифронтової Миколаївщини. Мер міста каже, старався використати її наповну і не міг пропустити такий важливий зі стратегічної точки зору захід. А ще вдячний всім, хто в скрутні часи допомагає місту й області. Хочу подякувати всім, в тому числі Кривому Рогу, за те, що підтримували Миколаїв в нашій загальній боротьбі за незалежність. Під час форуму учасники визначили спільні кроки задля того, щоб якомога швидше відродити українські громади в межах програми відновлення України в усіх сферах життєдіяльності громад і обговорили механізми подальшої співпраці. Українці та увесь цивілізований світ вірять, що після перемоги ми відбудуємо кожен клаптик нашої країни, який зруйнували російські окупанти. Відбудуємо і будемо жити ще краще, ніж раніше. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин. Одесити продовжують допомагати і підтримувати нас. Цього разу передали 22 тонни борошна для Вознесенщини. Вантаж прибув від координаційного гуманітарного складу при Білгород-Дністровській районній військовій адміністрації. Борошно відсортують та оперативно розвезуть у 13 громад району. Миколаївський зоопарк відкривається для відвідувачів. Місцева влада та адміністрація закладу вирішили частково відновити роботу звіринця. Напередодні відкриття у зоопарку презентували новий басейн для слонів, який нещодавно відреконструювали. За яким графіком тепер працюватиме заклад, розкажуть наші кореспонденти. Миколаївський зоопарк був закритий для відвідувачів від початку повномасштабного російського вторгнення. Попри складні умови роботи, постійну небезпеку, обстріли та завдані матеріальні збитки, зоопарку вдалося зберегти свою колекцію. Наразі він готовий знову відчинити двері для своїх гостей. Зоопарк дуже хоче бути відкритим, щоб по алеям зоопарка ходили люди, діти. Ми дуже соскучилися, і ми, і наші звірі соскучилися за посетителями. Вот, и решили с этой субботы мы начинаем работать. Ну, может быть, не совсем полный рабочий день, как раньше было, с 9 до 4. Касса до 3, зоопарк до 4. Вот. Входные билеты остались те же, мы не поднимали цены.
Зоопарк розпочне приймати відвідувачів з 11 червня. Наразі він працюватиме лише у вихідні. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич зазначив, незважаючи на війну, прогулянки зоопарку можуть поліпшити настрій миколаївців і підбадьорити у складні часи. Незважаючи на те, що сьогодні перебувати в місті небезпечно, життя в місті продовжується, люди ходять по магазинах, транспорт курсує, і було прийнято рішення щодо відкриття Миколаївського зоопарку, починаючи з цих вихідних, тобто з суботи він буде відкритий. Разом з Віталієм Олександровичем Ківим, головою обласної військової адміністрації, ми прийняли рішення, що знаходитись на вулицях міста фактично так само, як і перебувати в зоопарку, тому вирішили відкрити зоопарк для всіх бажаючих, щоб його могли відвідувати. Гостей зоопарку вже чекає приємний сюрприз. Напередодні його відкриття завершили ремонт басейну для свинів. Двоє миколаївських здорованів – Дінкар та Шанті – вже встигли оцінити обновку у своєму вольєрі. Директор зоопарку Володимир Топчий зазначив, завершити ремонт басейну для мешканців Звіринцю вдалося попри активні бойові дії поблизу Миколаєва та постійні обстріли міста з боку Російської Федерації. Ми от сьогодні бачили, як вони вже опробували новий басейн з чистою водою, з великою глибиною для них. Це, звісно, дуже важливо для животних. Ну і цікаво дивитися животних в такій ситуації. Хоч зоопарк і був закритий понад 3 місяці, його співробітники працювали у звичному режимі, аби зберегти унікальну колекцію тварин і підтримувати територію Звіринця у належних умовах. За успішну роботу у складних обставинах фахівці зоопарку отримали від керівництва міста та закладу персональні подяки і грошові премії. Всі працюємо до перемоги і, як то кажуть, не знаю, скільки буде ця війна тривати, але зоопарк наш буде стояти тут вічно. Правильно? Завдяки вам. Дякую вам, друзі, за вашу роботу. У зоопарку вже з нетерпінням чекають перших гостей і готуються дарувати позитивні емоції. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин. У Миколаєві прибрали майже 50% білбордів. Наразі в місті демонтували близько 300 рекламних конструкцій. Про це повідомили в міській раді. З рекламних білбордів виготовили протитанкові їжаки та конструкції для бліндажів і насипів. Нині роботи тривають. Творчий фронт у дії. Сьогодні на майданчику реабілітації Центру надання допомоги населенню актори драмтеатру презентували патріотичну виставу. Її провели «Просто неба». Як відреагували відвідувачі, бачила знімальна група телеканалу «Ніс-ТВ». Розпочали захід з приємностей. Двом активним волонтерам Центру надання допомоги населенню вручили символічні грамоти та подякували за щоденну працю. В свою чергу волонтерка Наталя презентувала свій подарунок – вишиту ікону. Після актори розпочали свій виступ. Ми разом наближаємо перемогу, тому що люди повинні розслабитись, пройти рекреацію, відновлення втрачених сил, тому що щодня ми бачимо ці сводки, ми бачимо ці трагічні події, які відбуваються, але театр, культура йде поруч, і ми робимо концертні виступи, ми робимо вистави, робимо нові проекти, тому що зараз якраз на часі разом творчим фронтом приближати нашу перемогу. Патріотична програма не тривала. До 1 години. Має назву «Все буде Україна». Складається вона із пісень про нашу країну, рідний Миколаїв та інші. У репертуарі акторів також вірші, гуморески, монологи. Все, аби люди відчули спокій та затишок. Я от хочу, щоб це започаткували середу як день реабілітації. Люди збираються на певному майданчику, діляться інформацією. Ви бачите, як він функціонує. Сьогодні приїхав театр, у нас буде вистава. Нам розкажуть, що до чого. Це свого роду реабілітація. Реабілітація психологічна. І такого, знаєте, сакрального впливу. Ми пам'ятаємо про те, як це було у мирні часи. Нагадаємо, майданчик реабілітації запрацював на базі Центру надання допомоги населенню наприкінці травня. Тут усі відвідувачі можуть відпочити на гамаках, посидіти у альтанках та грати в рухливі ігри. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс-ТВ для Є-новин. Дякую, що дивились Є-новини. Єдині новини від 3 провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март», Ніс-ТВ та онлайн-видання «Ніквісті». Більше новин про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!